9:35 і на Інтері короткий підсумок головних новин ранку понеділка. Мене звати Ольга Сас. Вітаю. На Донбасі за попередню добу зафіксували 10 ворожих атак. Із потужних мінометів бойовики цілили біля Попасної, Катеринівки і Водяного. Із великокаліберних кулеметів найманці накривали вогнем околиці Гнутового, Широкіно та Новотроїцького. Втрат серед українських військових немає. Армійці гідно відповіли, знищили бронетранспортер супротивника. За даними розвідки, 4 окупантів ліквідували, 14 поранено. І напередодні на Донбасі нагородили військових медійників до річниці початку операції об'єднаних сил. Церемонія відбулася на горі Карачун біля телевежі, де свого часу точилися запеклі бої. Серед відзначених були і мої колеги. Їхній матеріал далі. Донеччина, гора Карачун. 5 років тому, в квітні 2014-го, телевежу, яка транслювала українські канали, захопили бойовики. У травні 2014-го з боями окупантів звідси вибили українські військові. Півтора місяці наші десантники захищали цю висоту. Ціною 30 життів українцям вдалося отримати цей стратегічно важливий клаптик землі. Навесні літом 2014 року панівна висота гора Карачун над Слов'янськом була дуже важлива для нашого успіху і подальшої перемоги. Командувач операції об'єднаних сил генерал Наєв певен, в умовах гібридної війни протистояти російській агресії неможливо без підтримки на інформаційному фронті. Захисники України і українські журналісти, які щодня доносять правду до українських співвітчизників та усього світу, правду про війну. Я щиро дякую вам за вашу працю, дуже важливу і корисну. Журналісти провідних українських каналів поклали квіти до пам'ятного знаку захисникам України. За 5 років війни на Донбасі серед медійників теж були втрати. У моїх руках портрет нашого водія, журналіста Василя Івановича Сачука. На фронті вбиває не лише тільки куля. Його минали ворожі осколки, але, на жаль, підкралася смертельна хвороба на рак. Ось кадри з-під Дебальцевого. У Василя Сачука поцілив осколок від мінометного снаряда, але смертельну недугу він до останнього приховував. Водій та журналіст телеканалу «Інтер» отримав нагороду – медаль за мужність посмертно. Нехай пам'ять про них буде вічна. Ігор Левенок, Геннадій Вівденко, Андрій Ярковий, Руслан Рев'юк, телеканал «Інтер». ЦВК офіційно оголосила результати першого туру президентських виборів. Володимир Зеленський отримав трохи більше як 30% голосів, Петро Порошенко – майже 16%. На третьому місці Юлія Тимошенко із 13%. Майже 12% голосів дістав засновник опозиційної платформи «За життя» Юрій Бойко і замикає п'ятірку лідерів Анатолій Гриценко. У нього 7%. Нагадаю, другий тур президентських перегонів відбудеться 21 квітня. Жоден кандидат на пост президента України не одержав більше половини голосів виборців, які взяли участь у голосуванні. А отже, жоден кандидат на пост президента України не обраний президентом України, що є підставою для прийняття Центральною виборчою комісією рішення про проведення повторного голосування з чергових виборів президента України. Петро Порошенко готовий до дебатів на НСК «Олімпійський» і назвав дату – 14 квітня. Мовляв, Володимир Зеленський хотів виступати на стадіоні, то нехай буде стадіон. І запрошує всі канали і глядачів до них долучитися, щоб обидва кандидати на найвищу посаду в державі змогли висловити свої погляди, плани і думки щодо майбутнього України. Відповіді Зеленського поки що немає. Нагадаю, за законом дебати між двома претендентами мають відбутися на Суспільному телебаченні 19 квітня. На Чернігівщині горів очерет. Полум'я охопило понад 40 гектарів і наблизилося до Міжріченського ландшафтного парку. До гасіння залучили півсотні рятувальників, понад десяток машин спецтехніки, пожежну авіацію. Боротьбі з вогнем перешкоджав сильний вітер, але займання вдалося локалізувати.
Серед пацієнтів героя нашого наступного матеріалу Сергія Глебчука були зірки естради та навіть родина президента Уганди. Але він покинув престижну роботу у столиці та відкрив приватний кабінет у гуцульському селі. Що його до цього спонукало, дізнавалася Жанна Дучак. У кабінеті Сергія Глебчука наплив пацієнтів від самого ранку. Ярослав Бойчук скаржиться на високий тиск. Просить перевірити серце. Каже, такого обладнання, за допомогою якого тут роблять кардіограму, не бачив навіть в області. Мені чим удобно, лікар зразу мені скидає кардіограму на електронну почту. І щоб не носити за собою паперовий варіант кардіограми, я відкрив з планшета у любого лікаря, чи швидка приїхала і показав всі кардіограми. Новинками техніки і нестандартним підходом у лікуванні Глебчук не перестає дивувати горян. Чоловік оселився в Старих Кутах 5 років тому. З Гуцульщини родом його батьки. Коли вони захворіли, довелося звернутися з роботи в Києві і доглядати. Сам лікар народився в Казахстані. Там же почав кар'єру. Далі була робота в Москві. Потім, уже з радянської столиці, у складі місії потрапив на африканський континент. Сам того не знаючи, Сергій врятував життя брата очільника Уганди. У прикарпатське село переїхав після смерті матері. Тут влаштувався лікарем у місцеву поліклініку. Мені удивило, що там примітивний образ життя. Тобто, нету старої мебелі, обладнання ніякої, все зажавіле, вода не працює, води немає. Глебчук відкрив приватну практику і став одним із перших в області лікарів ФОПів. Сьогодні в нього понад 5000 пацієнтів. Сільський кабінет лікаря дивує. Найсучасніше медичне обладнання, дитячий куточок і навіть кавомашина та кулер з водою. Усе придбав за кредитні кошти, каже чоловік. Та пацієнти переконують, цінують лікаря передусім за те, що намагається максимально здешевити їхнє лікування. Замість дорогого лікування, що назначила клініка у Львові, моє лікування зараз обходиться в межах 200-300 гривень у місяць. А раніше було 200 євро на місяць лікарства. Працює Сергій Глебчук наразі без медсестри. Каже, не дозволяють фінанси. Однак у найближчих планах відкрити в селі приватну лікарню. Жанна Дучак, знову Автонас, новини, телеканал Інтер, Івано-Франківська область. Термінова допомога потрібна 6-місячному Богданчику з Маріуполя, який зараз лікується у Львові. У дитини це розпечінки. І єдиний шанс на життя – це трансплантація. Провести її погодилися в Бельгії. Ціна операції – 135 тисяч євро. У батьків таких грошей немає. Тож просять про допомогу всіх небайдужих. Те, що Богданчик не зовсім здоровий, Оля помітила за кілька годин після пологів. Медики заспокоювали жінку, мовляв, у дитини звична для немовлят жовтяниця. Я заметила, що немножко склери глаз пожелтіли. Я задала вопрос докторам, говорю, а що це у нього? Говорить, не переживай, це, мол, типу того, що фізіологічна желтушка, вона пройде. Коли мене перевели в відділення, я побачила, що у дитини кал світлий. Опять к докторам. Говорю, скажите, почему, говорю, светлый кал у ребенка? Мне ничего страшного, что твой ребенок здоров, что ты к нему пристала. Щодня Богданчику йде далі гірше. У тритижневе лікування в місцевій лікарні Маріуполя виявилося безрезультатним, розповідає Олена. І лише у Дніпрі хлопчикові встановили діагноз – атрезія жовчних шляхів. Далі термінова операція та тиждень реанімації. З кожним днем все хуже і хуже. І вже коли я просто бачу, ну що все, ну моє дитя просто тухне у мене на глазах. І вирішилася, звісно, тоді я наняли ремобіль. І поїхали в ремобіль і вже сюди приїхали. Коли Галина Васильівна нас тут побачила, вона просто застигла. У нього було, щоб ви розуміли, у нього було давлення 200 на 100. Хвороба дала ускладнення. Наразі в немовляти діагностують цироз печінки. Єдиний порятунок – пересадження органу. У нього практично критичні показники роботи печінки. Йому терміново потрібна трансплантація, тому що скільки зможуть маленький організм витримувати на критичних показниках печінки – це невідомо. Дуже потрібна трансплантація, справді. Терміново прооперувати Богданчика погодилося в одній з клінік Бельгії. Вартість операції – 135 тисяч євро. Таких грошей у родини немає. Я хочу звернутися до людей. Пожалуйста, хто не равнодушен к нашій ситуації, пожалуйста, дайте шанс моєму дитину на життя. Пожалуйста, допоможіть спасти. Я хочу, щоб весь ужас, ад остановився. І щоб жив мій дитина, як звичайні діти. Та попри важке і тривале лікування, малюк залишається життєрадісним, розповідає Олена. У лікарні його усмішкою надихають не лише рідних, але й медиків. Гліб Баврио, Христина Гошенка та Юрій Голубінко. Новини телеканал Інтер Львів.
Допомогти Богданчикові в боротьбі за повноцінне дитинство можете і ви. Реквізити мами хлопчика ви зараз бачите на своїх екранах. Також вони є на сайті подробності.ua у розділі «Ми допомагаємо». На Львівщині житель невеличкого містечка створив власний електромобіль. Чоловік самостійно спроєктував дизайн та змайстрував авто. Звісно ж, в рази дешевше за іноземні аналоги. Українське ноу-хау бачила Христина Гашенко. На подвір'ї Василя Тертеки незвичний автомобіль. Обшив полікарбонатом. От залишки з тих з дашків таких там знайомі то, робили дашки, куски позалишалися. І то бачите, то є різні. Над автівкою, що важить 160 кілограмів, чоловік працював 3 місяці. Обійшовся електрокар у $1500. 60% цієї суми коштували акумулятори. Назбирати гроші на авто, зізнається, було чи не найскладніше. Колеса з ровера, задні теж з ровера, але тут є двигуни заспіцовані. От задніх колесах в обох. В одному стоїть 1 кВт, в другому 0,5 кВт двигун. Передні були такі колись трошки слабші, ще на перші, ну вони не витримували. Я мусив поставити, купив такі БУшні, BMX велосипеда, що типу траплінах скачуть. У машині 2 сидіння. Водійське чоловік зробив із офісного крісла. Пасажирське зняв зі старенького «Жигуля». Кермо від внукового велосипеда. Я відрізав там ще кусок рами, і було разом з рамою відрізав, поставив. Замок від дверей. Звичайний замок дверний. А ще в авто круїз-контроль. Захвату від електромобіля сусіди не приховують. Гарно зробив, тільки руль взяв собі, казав, від ровера. Ну взагалі, мені дуже подобається, Ну, і зручна, як на ровері собі сидиш. Перевозити електрокар може 250 кілограмів і розвиває швидкість 45 кілометрів на годину. Винахід пробуємо протестувати у роботі. Можна сідати? Прошу, ліву ногу вперед. Ліву? Так краще. Ну. А тут місце стільки. Автомобіль їде м'яко. Ями під колесами майже не відчуваються. Я рушаю на лівому двигуні, а потім додаю газу на правому. На одному заряді електромобіль проїжджає 120 кілометрів. Чоловік підрахував, поїздка на 100 кілометрів коштує всього 2 гривні. Тож їздити у село за 25 кілометрів чи в будь-який магазин тепер для родини не проблема. Підвезе тепер до міста, де щось поїхати купити вже не несеш в руках, а взяв, наприклад, машинку, поїхав, закупився. У Василя Тертеки уже є ідеї і щодо нового винаходу. Наступним планує змайструвати триколісний електровелосипед. Христина Гашенко, Юрій Голубінка, новини, телеканал Інтер, Львівська область. Підкоряти висоти майже у 80. Юрій Василенко, багаторазовий чемпіон України із скелелазіння серед ветеранів, доводить, що вік не завада на шляху до перемог. У свої майже 80 Юрій Василенко – знаний скелелаз. Останні років 10 – перший і на чемпіонатах, і на Кубкові України зі скелелазіння серед ветеранів. Розповідає, у молоді роки брати висоту було складно, програв перші ж змагання. І було таке правило – 3 точки опори. Тобто, щоб тільки однією рукою чи ногою можна було руку чи ногу переставляти, а 3 мали триматися, щоб нікуди не впав. І оце я так ретельно стежив за всіма 3 точками, що я прийшов останній на цих змаганнях. Однак улюблену справу Юрій Васильович не закинув, а ще паралельно займався кібернетикою. Об'єктом у мене був «Союз-15» – літальний космічний літальний апарат, який тоді збиралися запустити на Марс. А я мав розробити систему, автоматичну систему посадки цього «Союзу» з найбільшою точністю. Ну, я розробив таку систему, були схвальні відгуки. Та майже усе життя Василенка манив не космічний простір, а скелі. За його плечима маршрути різної складності. Були і серйозні травми. Пригадує, у 99-му, після великої перерви, гори зустріли його непривітно. Я поїхав до Криму, я там так багато сил витратив, а на завтра у мене відірвалася сітківка на лівому оці, прийшлося оперувати, і око не бачило зовсім нічого. Та і це не підкосило спортсмена. Разом з друзями він і сьогодні бере першість у різних змаганнях. Ми завжди в місті рядом.
На соревнованиях мы всегда подсказываем друг другу, как лучше проходить дистанцию, ну, по здоровью, как готовиться к соревнованиям. Я люблю эти скалы, я живу этим. Я даже не представляю, как я могу остановиться и не лазить. Черговий чемпіонат України серед ветеранів-альпіністів і черговий клас від Василенка. А після змагань – відпочинок і наука. Юрій Васильович працює над моделлю динаміки економіки України, якої, каже, досі не було. Анастасія Старовойт, Сергій Місоєдов. Новини, телеканал «Інтер». В Естонії стартують найбільші в світі міжнародні навчання з кібербезпеки «Локчилд». Щорічний вишкіл проводить НАТО. Цьогоріч відпрацьовуватимуть дії фахівців із захисту інформаційних систем і критичної інфраструктури. За сценарієм, військові рятуватимуть від хакерських атак на електромережі, системи очищення води та громадської безпеки вигадану державу Берилію. Щонайменше 21 людина загинула внаслідок загострення збройного конфлікту в Лівії. Ще 27 поранені. Бої тривають неподалік столиці. На Тріполі наступає армія бунтівного генерала Хафтара, який звинувачує уряд держави у підтримці тероризму. Через загрозу для цивільного населення іноземні компанії евакуйовують свій персонал. Також з Лівії вивели миротворців та американських військових, задіяних в охороні дипмісій. Тим часом міжнародна спільнота закликає сторони скласти зброю та повернутися за стіл перемов. У Техасі під час бурі випав град завбільшки із тенісний м'яч. Він побив дахи будинків та машини. Циклон продовжує сунути на захід до Північної Кароліни. Синоптики застерігають про ймовірні торнадо. У білоруському Логойську креативно і весело попрощалися із зимою. Сноубордисти у командних костюмах скочувалися з гори у наповнений водою басейн. За їхніми витівками спостерігало прискіпливе журі. Воно визначало переможців у категоріях «Найкращий костюм», «Найскладніший трюк» та «Найдовше плавання». Фестиваль відбувається уже в 9-й і незмінно збирає натовп захоплених глядачів і учасників. Все это делается, по сути, ради шутки. Все эти костюмы никакого глубокого значения не несут, поэтому не стоит это как-то серьезно воспринимать. У Франції стартував міжнародний фестиваль повітряних зміїв. Уже в 33-тє команди з багатьох країн зібралися на пляжі містечка Берг-Сюр-Мер. Чого тільки не побачиш у тамтешньому небі. Одні змії вражають красою, інші дивують розмірами. До всього цьогоріч учасники планують встановити світовий рекорд. До запуску готують повітряного гіганта завбільшки 150 на 40 метрів. Таким був ранок понеділка. Наступний випуск новин чекайте о 12:00, а я прощаюся до завтра. Вдалого вам дня і успішного робочого тижня.